Вітаю в ефірі «Будь у формі». З вами Юлія Лавренко. І сьогодні ми завітали на тренування до Кременчуцького «Він Дізеля». Саме так його називають, але справжнє ім'я цього тренера – Валерій Строкотов. Давайте знайомитися. Валерій, вітаю. Здравствуйте. Добрий день. Часто так називають тебе, да? Дуже часто. Не знаю, чому, але часто називають. Добре, ну це справді схоже. Може бути. Але так опинилося, що ти не в кіно знімаєшся, а працюєш тренером і плідно займаєшся спортом. Як ти прийшов у цей спорт? Ой, прийшов в цей спорт дуже давно, мабуть, ще в 5 класі. Я пішов на греблю, на байдарки. І якось так це сложилось, що у нас була зимня підготовка, це тренажерний зал. І якось так я вже познайомився з штангами, гантелями, тяжким спортом. І потім... Где-то, наверное, в 2012 году я уже начал профессиональную свою карьеру фитнес-тренером. Все началось с Киева, со столицы Украины. Но так случилось, что я вернулся в Кременчуг и начал работать уже здесь. Валерій Строкотов – тренер з бодібілдингу, дієтолог, суддя першої категорії Федерації бодібілдингу та фітнесу України. Тренер чемпіонки України з фітнес-бікіні. Свою спортивну кар'єру Валерій розпочав у 1995 році з греблі на байдарках. Став кандидатом в майстри спорту. У 2000 році зацікавився тренажерами і з 2012 до теперішнього часу працює персональним тренером у спортивному клубі. У планах спортсмена не зупинятися на досягнутому, адже саморозвиток – вірний шлях до вдосконалення і відкриття нових можливостей. Зі слів Валерія, вчитися ніколи не пізно, адже тренер навчається усе життя. Сьогодні у нас буде тренування на верхню частину тіла. Розкажи, будь ласка, чи є протипоказання цих вправ, і давай перерахуємо, що це буде. Ми сьогодні з вами проработаємо верхню частину тіла. У нас сьогодні будуть задіяні групи мишць, такі як спина, грудні і руки. Протипоказання. В принципе, эти упражнения не будут себе нести все противопоказания, но единственное упражнение будет у нас экстензия. Нежелательно делать с проблемами поясницы, нежелательно. Или делать с очень осторожно. Все остальные упражнения у нас будут практически не имеют противопоказаний, и эти упражнения можно найти в любом зале. То есть это классичные вправы? Да, это классика, и тем более на тренажерах, где не используются свободные веса. Тренажер – это обычное простое упражнение. Скористаюся можливістю, запитаю про тенденції. Чи є таке поняття у спортсменів, як тенденції вправ, тенденції програм? Тому що сьогодні у нас буде класика, але все ж таки цікаво дізнатися на майбутнє, що у моді, у тенденції зараз, які певні програми? Звісно, є тенденції розвитку бодібілдинга – це розробка нових програм, нових сплітів, нових упражнень, нових тренажерів. Внедрение их в тренировочные процессы, в тренировочные залы. Это разработка новых планов питания, разработка нового спортивного питания, совмещение этого всего плана, ну, питания и спортивного питания, совмещение это с тренировками, ну и для получения абсолютного результата. Масса набора или сушки. Як потрібно харчуватися перед таким тренуванням, перед класичним тренуванням у тренажерному залі? За скільки часу? За півтора часу хоча б мінімум потрібно покушати вуглеводну пищу, тяжелу вуглеводну. За півтори години? За півтора часу хоча б, так, потрібно поїсти. Після тренувань? Після тренування можна випити протеїновий коктейль, одразу ж, після тренування протеїновий коктейль, і це забезпечить нам хороше відновлення. Добре, ми підготувалися з Валерієм і розпочинаємо, так? Так, звісно. Ми розпочинаємо наше тренування, Валерій. Отже, перша вправа? Так. Перше упражнення у нас буде екстензія. Воно у нас буде на спинку. Ноги в упорі. Ручки тут. Смотримо вперед. На вдохі ми опускаємося вниз. На видохі ми піднімаємося вверх. На вдохі вниз, на видохі вверх. Працюють розгибателі спини. Вдох, выдох, вдох, выдох. Запрещено подниматься очень высоко, то есть до горизонтали земли.
важно. Сідниці у цій вправі у нас не працює. Можна зажати ягодичні мишці. Но мы сейчас будем работать, прорабатывать именно низ спины, разгибатели. Поэтому на ягодичных мышцах мы свое внимание не концентрируем. Ноги в упоре. Ручки здесь. Хорошо. Немножко ниже. Ниже. Смелее. Да, еще можно ниже. Вот, и вверх. Хорошо. Смелее. Вот, отлично. Два еще три раза. Три. Четыре. Разгибатели спины. И еще раз. Пять. Закончили. У мене все одно виходить так, що сідниці хочеш, не хочеш, але працює. Ми трішки розім'яли нашу спинку, і зараз у нас буде друга вправа. Да, в следующем упражнении у нас будет рычажная тяга, которая рассчитана на проработку широчайшей мышцы и малой круглой мышцы. Техника выполнения тоже очень простая. Садимся на лавочку, коленки под подушками, вытягиваем руки вверх, этим мы растягиваем широчайшую мышцу и делаем движение вниз, не прогибая грудь. Вверх на вдохе, вниз. Тобто грудна клітина йде вперед. Грудна клітка вперед, а локті до сведення лопаток назад. В итоге вдох, вниз, видох. Вдох, вверх, вниз, видох. Кисти не гнем, кисти ровные, никуда не подгибаем. Вдох и выдох. Да. Хорошо. Хорошо. Що повинна я відчувати? Саме ці крила, так? Вот, да. Широчайшу мышцу. И малую круглую. Хорошо. Так, відчувається. Да. Полностью вверх и вниз. Видих внизу. Да, видих. Вдох и выдох. Кисти не подгибаем, кисти ровные. Хорошо. Делаем 3-4 подхода по 10-12 повторений. Девчата больше любят, конечно, тренировать нижнюю часть. Так. Но без верхней части не получится нижней части. Гармонийная. Да, это должна понимать и каждая девушка, что без верха не построишь низ. Это гармония, это красота, это бодибилдинг, строение тела. Наближається екватор нашого тренування, і зараз, я так думаю, ми вже будемо тренувати нашу грудну клітину, так? Да, ми переходимо на упражнення на грудь. Для мене це найважча вправа, але я зараз сподіваюся, що Валерій розповість мені правильну техніку. Раніше я не любила цю вправу зовсім. Техніка дуже проста, і сам тренажер дуже простий. Поэтому нічого сложного здесь нет. Опираемся на спинку, разводим грудь, растягиваем грудную клетку, локтики немножко подогнутые, и на выдохе мы сводим ручки вместе, выводя грудь вперед. На вдохе мы грудь растянули, на выдохе мы грудь вперед собрали и локтики немножко расправили. Здесь мы их подогнули, здесь мы их разогнули и собрали грудь. Руки прямые у нас. Да, прямые руки.
Самые частые ошибки, которые люди делают, особенно девушки, им тяжело, и они пытаются свести хоть как-нибудь эти руки, так, лишь бы только свести. Это будет неправильно, и они провалятся в грудь. Мы должны сделать прогиб в спине и грудь выставить вперед. Глибоко не потрібно сідати? Нет, нет, нет. Спинку прижали теперь к спинке. И свели ручки вместе. Смелее. Хорошо. Подогнули локти и разогнули их впереди. Отлично. Сделали вдох. И на выдохе свели локти, руки. Хорошо. Вдох. Выдох. Вдох. И своди ручки. Выдох. Четверта вправа. Зараз ми пропрацюємо наш плечовий пояс, а саме дельтовидні м'язи, нашу дельту, так? Да, ми зараз проработаємо наші дельти, либо попросту плеч. Движение начинается снизу, локтики смотрят вниз, в локте у нас прямой угол, запрещено локти выворачивать назад, локти смотрят вниз. На выдохе встречаем гантели сверху над головой. Итого, вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Сильно вниз мы локти не опускаем. Да, немножко. Чтобы локоть немножко ниже был уровня плеча, центра плеча. Над головой встречаем гантели. У нас гантельки по 3 кг. По 3 кг, да. Фінал нашого тренування і фіналом ми вправою на трицепс. Техніка виконання дуже проста. Це упражнення можна зустріти в будь-якому залі, так як цей тренажер є везде. Начало движения начинается. Ми прижимаємо локти, немножко таз уводимо назад, коленки немножко подогнуті. Начинаємо зверху. Локтики разогнули, стремим гриф вниз, не прижимая его к бедрам. И еще раз. Согнули локтики и разогнули локти вниз. Согнули, разогнули. Какая может быть здесь ошибка? Это отрывание локтей от корпуса. Это неправильно. Самая частая еще ошибка, мы подгибаем кисти и ведем его к бедрам, не разгибая полностью локоть. Мы должны локоть полностью разогнуть внизу и направить гриф строго вниз. Вверх, вниз. Вниз. Вверх. Вниз. Да. Полностью разгибай локтики внизу. Вот, хорошо. Давай сама. Як дихати правильно? Тобто видих. Так же сама. Вдох, вверх, вдох, вверх, вниз, выдох. Выдох будет сюда на нагрузке. Сколько кило тут у меня зараз? Здесь 15 килограмм. Мы должны чувствовать здесь легкое тепло.
існує такий міф, аби виглядати дуже класно, дівчата думають, що потрібно качати лише нижню частину тіла. Да, не ошибаются. Мы должны прокачивать полностью все тело. Так как у нас есть мышцы, мы должны их прокачивать и вверх, и вниз. Сьогодні ми цим займалися і прокачали саме верхню частину нашого тіла. Терпіння, упорство і приходити на тренування. Так. Твої особисті побажання дівчатам, хлопцям у новому холодному сезоні? Так як у нас на порозі зима, так як сидіти вдома, приходите в фітнес-клуб. Тренажерний зал. Приходите в тренажерний зал і займайтесь. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і за класний майстер-клас. Спасибо вам. Сьогодні ми прокачали спину, також грудну клітину і біцепси, і трицепси. Аби мати красиве підтягнуте тіло, не забувайте, що потрібно тренувати не лише нижню його частину, але і ще й верхню. Сьогодні моїм тренером став Валерій Строкотов, він же Кременчуцький, він Дізель. А з вами була Юлія Лавренко. Залишайтеся у формі і до наступної спортивної зустрічі.